Теплого всім мирного літочка! Ми на каналі «Сімно свята». Незмінно з вами я, Марина Полончак. І сьогодні, 8 червня, вітання полинуть до Трускавця для дорогого брата Васурчака Олега, кого сьогодні вітаємо з прекрасними 45. Найтепліші слова вітання вам, Олеже, від сестри Христини Зінкевич, племінників Арсена і Данила з Польщі. Кажуть, що брат і сестра відчувають один одного навіть на відстані. «Я знаю твої мрії, я щаслива, коли тобі добре», – каже вам сестра. «Посміхаюся, коли ти смієшся, тому завжди хочу побажати тобі бути оптимістом по життю, жити на позитиві і не сумувати через дрібниці». Нехай тобі щастить, мій дорогий, у фінансах. Умій поєднувати відпочинок і роботу, сім'ю і друзів, гарний настрій та похмурий день. Нехай привітання і побажання у твій день народження всі-всі-всі неодмінно здійсняться. А з кожним днем життя стає все цікавіше і легше. Я хочу, щоб близькі тобі люди були віддані, а той, хто недостойний, нехай ніколи не зустрінеться на твоєму шляху. Живи у задоволення, живи з посмішкою на обличчі, живи так, щоб запам'ятати кожну мить свого життя. З любов'ю, сестра. Для тебе, мій брате, цю пісню я серцем співаю. Я знаю, що де б ти не був, знай, що ти у душі моїй завжди, назавжди.